Хворий чоловік за фахом водій, а в нього стеноз хребтового каналу. Тобто це звуження просвіту хребтового каналу, просяжений диск. Хворому планується розширення хребтового каналу. Операція триватиме кілька годин. Таких втручань Костянтин Попсуй-Шапка проводить кількасот на рік. Він нейрохірург, доктор медичних наук. Нині очолює центр нейрохірургії хребта в Сумській лікарні. Втім, родом лікар із Харкова. Батько Костянтина Попсуй-Шапки, ортопед-травматолог, один із засновників дитячої ортопедії. Фах батька, говорить лікар, вплинув і на його вибір професії. Поступив до медичного університету Харківського. І після закінчення також був розподілений за спеціальністю ортопедія травматології. Я хотів мати свій шлях, відокремлений від батьківського. Тому я своє життя зв'язав саме з хірургією хребта. Костянтин Олексійович працював у Харківському інституті ортопедії і травматології. 3-4 рази на рік, розповідає, їздив за кордон для стажування. З 2014 року серед пацієнтів з'явилося багато військовослужбовців. З початком повномасштабної війни їх кількість ще суттєво збільшилася, ділиться нейрохірург. Зараз вже взагалі в нас є цілі доповіді, цілі доклади по хірургічному лікуванню бойової травми хребта і спинного мозку. А на той час ми тільки перший раз столкнулися з цим. Були військовослужбовці, які мали звичайну травму, наприклад, там падіння там десь з автомобіля і дорожньо-транспортна пригоба або падіння з якоїсь висоти, а були ушкодження хребта, які були пов'язані або з міноосколковим ушкодженням, або з кульовим ушкодженням. Тут була зовсім інша картина. У 2016 році, розповідає лікар, почав працювати над дисертаційним дослідженням перелому грудного та поперекового відділу хребта. Я вважаю, що це моє таке власне досягнення, це не тільки наукове дослідження, але і клінічне дослідження, проведене особисто мною на базі лікарні швидкої допомоги і на базі, як я вже говорив, Харківського шпиталя. Живучи в Харкові, Костянтин Попсуй-Шапка був куратором Сумського регіону, читав на Сумщині лекції, щомісяця приїздив на операції. У 2022 році переїхав з Харкова до Сум. Зараз поєднує науково-педагогічну роботу в Національному університеті охорони здоров'я і практичну в Сумській міській лікарні. Хірургія хребта – це дуже-дуже широка галузь. Це не тільки грижень хребцевих дисків, як всі вважають. Це переломи хребта, перелома вивихи, травми ниряльщика, інфекції хребта, деформації хребта, пов'язані з захворюванням соєднітельної ткані. Робота хірургів загалом і нейрохірургів, зокрема, теж пов'язана з ризиком захворювань хребта, говорить колега Костянтина Попсуй-Шапки Сергій Зінченко. Так, півроку тому лікар сам став пацієнтом. Операцію довірив керівникові. У мене в перерокому відділі хребта з'явилася нестабільність та дві кили міжхребцевих дисків, які прийшлося хірургічно вирішувати, тому що консервативна терапія не допомагала. Я вирішив не брати найкраще відділення, в якому я і працюю. Я довірився своїм колегам, які мене прооперували на чолі з Костянтином Олексійовичем. Мені зробили транспартикулярну фіксацію хребта з видаленням кил і на одному рівні встановленням міжчілового кейджа. Про колегу Сергій Зінченко відгукується так. Він ввічливий, завжди з пацієнтами турботливо відноситься до них і з колегами. Ніколи не бачив, щоб він з кимось там сперечався якось на повишених тонах. Коли я сюди попала, пройшла тут МРТ за допомогою лікарів, і сказали, що треба робити операцію. Операція пройшла, я думаю, успішно. Дуже гарне враження, позитивне і дуже уважний. Тобто, взагалі тільки саме гарне, я можу сказати, за нього. Свою професію, говорить Костянтин Олексійович, любить. За благодарних хворих,
Я ніколи в своєму житті ні, так скажемо, не прагнув якісь там досягнення посад, або саме велике моє бажання і саме велике прагнення заходити в палату і бачити улибку на обличчях хворих. Анна Книж, Віталій Поденко, Суспільне новини, Суми.